Слава Господу! Давайте помолимось коротко за слово, яке попереду, щоб Бог благословив, щоб це був свіжий хліб для кожного з нас. Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти збагачуєш нас, що Ти Бог, який добрий Бог, Батько багатий. Благослови сьогодні це слово, яке попереду, нехай воно торкається серця кожного, нехай Твій Дух Святий, Він вкладає його, воно проросте і принесе плід в ім'я Ісуса. Амінь! Ми можемо присісти. Вітаю всіх, хто в цей дощовий день завітали в Божий дім, не злякалися дощу. Хто з нами онлайн через дощ, ми вас також любимо. Вітаємо всіх, хто в записі переглядає, можливо, це служіння. Хай Бог благословить кожного. У нас новий місяць, квітень місяць і нова порція благодаті. Віримо, що Бог в цьому місяці послужить сьогодні особливо, Він буде воскрешати надію. У нас попереду прекрасні свята, воскресіння Господа Ісуса Христа. Це завжди радісні дні, і Бог благословить нас особливою радістю. Коли я був підлітком, у нас вдома був мотоцикл, який батько купив ще, коли тільки прийшов з армії, десь в 70-х роках, і це був дуже потужний мотоцикл, але в нього була одна проблема. Так як він був задуманий, що він працює без акумулятора, то він дуже погано запускався. Його можна було завести виключно з буксиру. Коли вже він прогрівся, то, можливо, він іноді заводився, а так його потрібно було штовхати. Так от, ніхто з моїх рідних не зміг йому дати ради, там батько трішки поїздив, пізніше купив вже собі машину. Мені він попав в спадок і я вирішив його фундаментально, так підійшов відремонтувати, пам'ятаю, збирав довго гроші, поміняв поршньову, щоб була гарна компресія, все, всі інші деталі, які були потрібні. І в один день прекрасний, сонячний, ми з моїм другом витягнули його далеко в поле і там намагалися запустити. Ми його наштовхалися, ну як наштовхалися, я сидів, а друг штовхав мене. І ми зажигання виставляли, міняли, і бензин лили під свічку, хто таке робив. І в один момент відбувся взрив, він запустився. Я на радості газу до самого кінця включив четверту передачу, несуся, як виявилося, друг мій ззаді ще трошки просунувся, бо коли був ривок, то він не встиг відпустити. Я несусь, довольний, мотоцикл запустився. І в один момент відбувається непередбачуване. В нього наче вселився диявол. Він почав нестися швидко, я збавляю газ не збавляється. Я намагаюся його заглушити, він не глушиться. Я намагаюся тормозити, він не тормозить. І це одна була справа, коли це було в полі. Далі я бачу вулиця, населений пункт вже, і там такий різкий поворот, і далі, а прямо така велика калюжа, багнюки, качки там плавають. І я розумію, я не впишуся. Я вже в гурт демона виганяв, каявся в ті долі секунди, що я тільки не робив, я зрозумів, не я веду цей мотоцикл, він взяв повністю управління на себе, я просто пасажир, сиджу і ось-ось вже буду в цій калюжі. Чудом Божим перед цією калюжею було таких дві великих вибоїні, одну я пролетів, а на другій мене просто викинуло в кущі, а він полетів прямо. Він впав в цю калюжу. Це, слухайте, це чиста правда, говорю за кафедрою. Він впав в цю калюжу, і вихлопна вилетіла від удару. Він страшенно реве і продовжує розкидати заднім колесом багнюку по всій вулиці. Знаєте, в чому суть цієї історії? Мотоцикл покликаний, щоб пересувати людину з точки А в точку Б. Ну, коли він бере управління на себе, це нічим хорошим не закінчиться. Бог дав нам емоції, Бог дав нам розум, Бог дав нам волю, щоб вони служили нам, щоб ми ними управляли. Тоді, коли наші емоції беруть верх над нами, а ми просто пасажир, то це нічим хорошим не закінчиться. Ми обов'язково попадемо в якусь калюжу багнюки, з якої будемо довго вибиратися, і про це всі почують. Саме про це сьогодні проповідь. Тема проповіді – контрнаступ. Ми сьогодні підемо в духовний контрнаступ. У мене немає часу розкачуватися, контрнаступ має бути швидко, тому я буду швидко сьогодні говорити. Якщо хтось намагається мене слухати пришвидшено, у вас нічого не вийде. Переключіть на нормальний режим. Три історії про три божих мужі, які пішли в дуже непростих обставинах в контрнаступ, і вони не просто виграли, вони отримали щось більше. Перше – фронт розуму. Події відбуваються під кущем ялівцю. Ялівець російською можжевельник – це така рослина, яка виділяє дуже гарне повітря. Я пам'ятаю, коли ми ще можна було поїхати в Крим, ми з командою були в Криму, і там тропа галіться на Новий Світ, і ми виходимо, і там ці можжевелові рощі. Який там приємний запах був. Я до цього часу пам'ятаю цю красоту тих людей, які були поряд. Це просто, знаєте, такі одні з самих яскравих переживань. Ми поїдемо ще в Крим. Амінь.
і буде в новому світі. Так от, події відбуваються під кущем ялівцю. Ялівець, дослідники говорять, що він один гектар ялівцю здатний очистити велике забруднене промислове місто. Наскільки він володіє такими властивостями очищувати повітря. І ця перша біблійна подія, якраз історія, відбувається під кущем ялівцю. Сидить під кущем ялівцю Божий пророк, один з найвеличніших Божих пророків, і просить собі смерті. Що відбулося не так? Ми бачимо в цій біблійній історії одного доброго, другого злого персонажа. Добрий – це Ілля, пророк Ілля, пророк Старого Завіту, який любить Господа всім серцем, який намагається навернути народ Ізраїля, який вже відступає від нього до Господа, який молиться, який ходатайствує. І другий злий персонаж – це Єзавель. Це одержима з серйозними демонами жінка царя Ахава, яка має повний вплив на царя, і яка поставила собі за ціль знищити всіх Божих пророків. І номер один – це Ілью. Ілля переховується тривалий час від неї, і тут наступає тріумф Господа. Господь каже: «Ілля, йди в Ізраїль, я дам сьогодні перемогу». Незважаючи на те, що йому загрожує смерть, незважаючи на те, що явна загроза, він послухався Бога, він приходить, він збирає 450 пророків на гору Карміл, бере царя Ахава, всю озброєну його охорону, і там Господь в вогні сходить на гору Карміл і підтверджує, що єдиним істинним пророком на землі є Ілля. І це дає право Іллі знищити, прикінчити на одному камінці цих всіх 450 пророків. Мало того, він молиться, розкривається небо і проливається дощ, якого не було 3,5 року. Мало того, Дух Божий наскільки його захвачує, що він несеться, написано, перед колісницею Ахава на швидкості більше 50 кілометрів. Уявіть собі, яка в нього була наступний день крепатура. Я не уявляю навіть. Він несеться і прибігає, і тут трапляється непередбачуване. Приходить одна людина, говорить одне слово, і це заганяє Іллю в велику депресію, велику апатію. Я буквально декілька віршів зачитаю з цієї історії. Перша книга царів, 19:1-5. Ахав розповів Єзавелі все, що Ілля вчинив, а також, як він знищив усіх пророків Ваала. Після цього Єзавель направила до Іллі гінця з такими словами: «Нехай те чи інше вчинять зі мною боги, та ще додадуть, якщо завтра до цього часу я не покінчу з твоїм життям так само, як ти зробив життям кожного з них». Ілля злякався, встав і вирушив у дорогу, рятуючи своє життя. І прибув до Бершеви, що в Юдеї, залишивши там свого слугу, подався в пустелю. Подолавши відстань шляху одного дня ходьби, він зупинився, сів під кущем ялівцю і просив собі смерті, говорячи: «Вже досить, Господи, візьми моє життя, адже я не краще за своїх батьків». Після цього він ліг і заснув під кущем ялівцю. Друзі, ця історія дуже-дуже і дуже яскраво показує, яких би вчора ти ще перемог не досягав, які битви ти би вчора не вигравав. Одна неправильна думка від диявола здатна загнати тебе в стан повної апатії, безпомічності. Навіть якщо ти Божий служитель, навіть якщо ти великий пророк Божий, всього одна думка, яку ти приймаєш в своє серце, здатна загнати тебе в стан повної безпомічності, в повної безперспективності, в повного ступору, я скажу так. Номер один – поле битви, за що воює диявол в нашому житті – це наш розум. Якщо йому вдасться поселити нечистиву думку в наш розум – битва виграна. Якщо ми її приймаємо в своє серце, битва виграна. Знаєте, саме цікаві ці думки, цей слух прийшов не тоді, коли Ілля воював з нечистивими пророками. Тоді написано, він сміявся. Йому було по барабану, скажімо так. 450 пророків, озброєне військо. А він сміється з них. Чому? Він знає, що він з Господом. Ці думки прийшли, знаєте, коли? Після битви, після виграшу, після того, як він переміг. Я хочу сьогодні комусь сказати, самий небезпечний період – це після домашки, після служіння, після місії, після того, як ти щось виконав, і ти прийшов, і в тебе час розслабитися, і ти включаєш новини, які несуть страх. Ти читаєш якусь нечистоту, ти щось дивишся, тоді, коли ти вже розслабився. Знаєте, коли ми напружені, коли ми в полі битви, дияволу важко вселити щось в наш розум. Бо ми сконцентровані на Слові Божому, ми зосереджені на місії, яка від Бога. Но тоді, коли ми розслабилися, тоді, коли ми перемогли, диявол дуже легко
вселити те, що може завести нас в стан повної безпомічності. Білл Джонсон говорить, ми на підсвідомості знаємо, що нам потрібно молитися, коли відчуваємо потребу, коли перед нами боротьба. Ну ми не знаємо, що іноді потрібно ще більше молитися, коли ми в стані переможця, коли в нас все добре. В чому була проблема? Що так сильно вдарило Божого пророка? Що він наскільки розбився, що хотів закінчити своє життя? Знаєте, я думаю, що одне з ключових, це чому піддається, як я вже говорив, атаці наш розум, коли сталося так, як не так, як гадалося. Я думаю, Ілля розумів, і Ахав став моїм другом. Бог підтвердив моє служіння. Тепер Ахав прийде і прикінчить цю Ізавель, кінець кінцем, і царство Боже восторжествує. А знаєте, що відбувається? Приходить той самий Ахав додому, розказує, стає на сторону Ізавелі. І дозволяє Ізавелі полювати далі на Ілью. Коли сталося не так, як гадалося. В такі моменти найбільшій атаці піддається наш розум. Чому? Бо розум в нашому тілі так побудований, що він відповідає за проект. Наш розум, він побудований, щоб прорахувати всі ризики, врахувати всі непередбачувані обставини і зробити так, щоб ми досягнули позитивного результату. І тоді, коли ми запланували, наш розум спланував події, і відбулося не так, як гадалося, в цей момент все ламається. В цей момент приходить стан повної безвиході. Чому? Наш розум нас підвів. Послухайте, настояща битва йде не по плоті. Настояща битва йде в духовному світі за чистоту наших думок. Біблія говорить, бо те, що ти думаєш, таким ти і стаєш. Ось де основне поле битви. Я хочу комусь сказати, можливо, війна зламала твої плани. Можливо, хвороба зламала твої плани. Можливо, проблеми зараз в сім'ї, в роботі, чи в бізнесі, чи ще в чомусь. У мене є сьогодні слово від Бога для тебе. Господу була справа до Ілії. Навіть тоді, коли він пустив думки страху у своє серце. Навіть тоді, коли він здався. Навіть тоді, коли він зламався. Навіть тоді, коли він тікав. Господу була справа до нього. І Господу сьогодні є справа до тебе. Господь хоче сьогодні дати тобі слово, яке очистить твій розум, яке побудує твій розум і відновить його, дасть знову служити Господу, дасть знову мислити правильно. Не Бог послав це зло в твоє життя, але наш Бог спеціалізується на тому, щоб повертати будь-яке зло нам на добро. Такий наш Господь. Що потрібно, можемо і дати славу Богу. Що потрібно, щоб вибратися? Що потрібно, щоб виграти, піти в контрнаступ і виграти битву за розум? Після того, як Ілля піднявся, після того, як посидів під кущем ярівцю, він зустрівся з Господом, просто вдумайтеся. Бог дає йому слово і Бог дає йому пораду, яка не просто відновлює в одну мить Ілью. І дає йому можливість завершити все, що було потрібно від Бога для нього тут на землі. Після цього Бог забирає Ілью в тілі до себе і залучає його до найвеличнішого проекту всього людства, всіх віків, до проекту спасіння людей. Написано, саме Ілля з'являвся Ісусу і розмовляв з ним про те, як він буде уходити, про те, як буде відбуватися спасіння людей. Бог не просто відновив його, Бог переніс його після виконаного завдання в свої небесні проекти в тілі. Два таких випадки тільки було, ми бачимо. Я хочу сьогодні комусь сказати, це не добре, що ти сьогодні в такому стані і що ти допускаєш негативні думки. Це не добре, що ти заполонив свій розум сьогодні, можливо, якоюсь нечистотою, чи якимись нехорошими речами, чи якоюсь апатією, чи якимись страхом, чи ще будь-чим. Це не добре. Але Господь сьогодні на твоїй стороні для того, щоб дати тобі можливість звільнитися. Господь на твоїй стороні для того, щоб дати тобі можливість відновитися. Я хочу сьогодні пророкувати в чиєсь життя. Ти не просто відновишся з цього стану. Бог підніме тебе і залучить тебе до своїх небесних проєктів, які приведуть до спасіння багатьох людей. Слава Господу! Читаємо, що ж такого Господь сказав Іллі, що дало йому сили швидко відновитися. Перше царів 19:13 написано. От тоді знову долинув до нього голос, що запитав, чому ти тут, Ілля? А він відповів, я справді палаю ревністю через зневагу до Господа Саваота, адже нащадки Ізраїля відкинули твій заповідь, зруйнували твої жертовники, а твоїх пророків знищили
І я один лишився, але й на моє життя чигають, щоб його відібрати. Але Господь сказав йому: іди, повертайся твоєю дорогою через пустелю до Дамаска. А коли ти будеш прийдеш, то помаєш Хазаїла царем над Арамом, а Єгу сина Німші помаєш царем над Ізраїлем. Потім помаєш Єлисея, Шафатового сина, а з Авел-Мелхоли пророком замість себе. Буде так: хто врятувався від меча Хазаїла, вб'є Єгу, а хто втече від Єгу, то знищить Єлисей. Як виграти битву за розум? Щоб піти в контрнаступ, щоб виграти битву за розум, потрібно отримати нове завдання від Бога. Новий проект, нову ціль. Да, можливо, не вийшло, да, зламався, да, втік, да, струсив, да, зламався. Отримай від Бога нову ціль, отримай новий проект. Хтось сказав, у нас має бути завжди більше на одне відкриття, ніж ми можемо сьогодні виконати. Найнебезпечніший період, коли Господь дав тобі завдання, і ти його виконав або провалив, і не отримав нового. Це найнебезпечніший період. Чому? Бо в цей період диявол зробить все, щоб дати тобі своє завдання, щоб заполонити твій розум тим, що тебе заблокує і не дасть тобі можливості рухатись далі. Знаєте, в нас в об'єднанні є один прекрасний брат. Я просто вражаюся з цього брата, що Бог зробив його в житті. Це служитель, який 3 роки тому разом з сім'єю отримав відкриття від Бога переїхати в місіонерство в інше місто. І він залишив служіння пастора, залишив ту позицію, яку він ніс, він зібрав свою сім'ю і поїхав для того, щоб там служити і там з нуля відкривати церкву. Вони приїхали з сім'єю, почали проповідати Євангелія, почали нести добру звістку, купили будинок під виплату. Він гарний спеціаліст по пічній справі, розпочав бізнес, і все йшло гарно. Люди каялися, домашка починала зростати, мало відбуватися відкриття вже церкви. І от, коли вони внесли останній платіж за дім, який вони купили, це був лютий 2022 року. Населений пункт, де вони проживали, де вони проповідували, це населений пункт Лимани, Миколаївська область. І покажіть, будь ласка, фото цього брата, його сім'ї, що є в нас. Ось, це брат Анатолій. Почалася війна, і російські війська, вони швидко захопили Херсон, почали наближатися до Лимана. Брат, скільки міг, він вивозив людей, він евакуював, він включився в те, щоб допомагати пораненим людям. І вже коли лінія фронту була 15 кілометрів від його будинку, і в той момент, коли прилетіла ракета в сусідній будинок, він пережив контузію серйозну. За домовленістю, за порадою старших служителів, він зібрав сім'ю, 3 діток своїх малолітніх, ви бачите, і він виїхав в Німеччину. Ми коли з ним спілкувалися, він каже, коли я приїхав, я просто сів, похилив голову на руки, і мій, Господи, що далі? Всі мої надії, всі мої вкладення, всі мої цілі, все зруйновано. Не залишилося нічого. Я в чужій країні, не знаю мови, не маю ніяких прав, не маю церкви, не маю служіння, сам один і моя сім'я. І що далі? Він говорить, я сидів в такому стані, в повній апатії, не розумію, що буде далі, просто кликав до Господа. Він говорить, і був лідерський семінар, я вирішив його послухати. Він говорить, і виходить пастор Пилип і каже, всі, хто виїхали, проповідуйте Євангелія і відкривайте церкви. І він говорить, в той момент, наче такий сильний пучок світла вірвався в мою темряву. Я відчув це слово від Господа. Він зібрав свою сім'ю, запросив ще одну родину, вони зібрали домашню групу. Брати і сестри, в січні місяці ми відкрили помісну церкву в Нюрнбергу в Німеччині. Де є левити, де є наставники, де є прекрасна команда служителів, про яку я мрію, я вам чесно. Бог дав багато людей, які приєдналися, є покаяння, є наставництво, церква зростає. І, до речі, це буде перша церква, яка подала на реєстрацію церкви спасіння за кордоном. Зараз вони реєструються. Вони мають своє приміщення. Вдумайтесь, їм дали приміщення орендувати 30 євро за одне служіння. Я більше плачу в бінго. А їм там дали. Чому? Божа благодать. Я в нього був, послухайте, це повністю відновлений пастор, який має набагато більше там, ніж мав тут. Бог дав йому, можливо, в нього є автомобіль, в нього є робота, в нього є житло, в нього є повне забезпечення, в нього є все. Я позавчора телефонував йому, говорю, Торік, скажи, що було ключовим, що ти так швидко відновився? Він каже, той семінар, коли вийшов пастор Пилип і сказав ціль, сказав завдання. Дорогі друзі, в якому б ти стані не був, прийми нове завдання від Господа.
Я хочу цей пункт закінчити словами. Ні хвилини без Божого проекту. Нехай наш розум завжди роздумає, написано те, що чисто, те, що світло, те, що істина, те, що похвала. Тоді не буде місця страху, депресії. Я хочу комусь сказати, досить сидіти під кущем ялівцю і просити собі смерті. У Бога для тебе ще багато є справ. Ти ще маєш багато для нього зробити. Він хоче прославитись через тебе ще. Не все закінчено. Фронт почуттів. Другий унікальний Божий пророк, якого ми знаходимо під кущем рецини, приблизно в схожому стані, як Ілля, інший переклад каже, ще під лопухом. Пророк Йона, якого також була велика вчора перемога. Він проповідує в одному місті великому, де більше 120 тисяч людей. Уявіть собі, цар сходить з свого престолу, написано, оголошує трьохденний піст. Вони смиряються перед Господом. Бог відміняє вердикт знищити це місто до попілу. Мало того, перед цим Іона, він не послухався Бога, і за це його з'їла риба велика, він в шлунку покаявся, і Бог його прощає, і риба його випльовує пожованого, але живого на берег. І мало того, Бог не просто прощає його, Бог відновлює його в служінні, Бог дає йому знову статус пророка і знову дає завдання йти проповідувати. І що ми бачимо? І вона сидить і просить собі смерті. Ті самі слова, що були у Ілії. Знаєте, я зачитаю буквально декілька віршів, і тут є глибокі відкриття для нас. Іони 4, 6 вірша. Щоб звільнити Йону від роздратування, Господь Бог виростив рецинового куща, який виріс над головою Йони і дав тінь. Йона дуже зрадів появі цієї рослини. Але наступного ранку Бог звелів хробакові підточити рецинову рослину, і вона засохла. Сталося так, що коли зійшло сонце, Бог послав гарячий східний вітер. Сонце так припекло голову Йони, що він знеміг і просив собі смерті, говорячи, краще вже мені померти, ніж так жити. Тоді Бог промовив до нього, невже тобі так прикро через рослину? Він же відповів, так, я дуже засмучений аж до смерті. Тоді Господь сказав, ти жалкуєш за рослину, над якою ти не трудився і не вирощував. Вона сама в одну ніч виросла і в одну ніч загинула. Тож хіба я не міг змилуватися над цінним великим містом Ніневію, в якому живе понад 120 тисяч людей, котрі не вміють відрізнити своєї правиці від своєї лівиці і чимало худоби. Дорогі брати і сестри, друзі, всі, хто чує це слово, у нас всіх є почуття. І ми кожен день зустрічаємося з різними викликами. Хтось образив, хтось недопоняв, хтось ранив, хтось завдав болю, хтось відплатив злом за те добро, яке ти робив. І ця історія дуже-дуже яскраво показує. Проблема з почуттями може отруювати все наше життя. Самі прекрасні моменти, коли потрібно радіти, святкувати, коли потрібно дякувати Богу, що ще живі рідні і близькі, що є робота, що є здоров'я, що ти живеш в вільній, незалежній країні, що в тебе ще є друзі, що в тебе є служіння, що Бог тебе використовує. Всі ці найпрекрасніші моменти можуть бути отруєні через нестілені наші почуття і емоції. І ти будеш сидіти в плачу і в скорботі замість того, щоб святкувати і радіти в свої самі прекрасні роки. Йона бачить так багато Божої доброти. Він бачить так багато Божої ласки до себе, до інших. І в той же момент він розбитий через хробака, який з'їв лопуха. Моя особиста думка. Я можу помилятися, але я маю на неї право. Ніневітяни завдали якогось особистого глибокого болю Іоні. Біблія описує, що вони набігали на Ізраїль, і вони знищували поля, вони тільки засіють, вони прийдуть, їх спалять. Я думаю, можливо, була така ситуація, що вони вбили когось з родичів Іони. Можливо, була така ситуація, що він посіяв, а вони спалили і залишили його на голодну смерть. Можливо, навіть хтось з його близьких помер через те, що ніневітяни зробили. І знаєте, коли я так подумав з цієї сторони, то я подумав, не такий той вже й непослушний. Не знаю, куди би я тікав, якби мені Бог сказав йти проповідувати. Тепер буде серія відкриттів для контрнаступу. Якщо Бог Ілії для того, щоб його відновити, дав просто новий проект і нове завдання, мені мій друг сказав, коли я розповідав, радився про ці проповіді, він сказав, а чому ти думаєш, що в Ілії не було проблем з почуттями? Тому що Ілія висказав Богу, ліг і хропів. Якщо тебе проблеми з почуттями, ти не будеш хропіти. Самі сильні снодійні тебе не візьмуть. У нього просто була проблема в розумі. Тут ми бачимо зовсім по-іншому. Якщо для того, щоб виграти фронт за розум,
Потрібно просто нове завдання, послухайте, з почуттями абсолютно все по-іншому. Якщо дияволу вдалося прорвати на цьому етапі вже не просто фронт розуму, а фронт твоїх почуттів через завдану тобі біль, ти не зможеш просто зайнятися чимось другим і переключитися. Не думай, що ти просто будеш служити, чи щось робити, чи ще комусь допомагати, і твої почуття зціляться, все стане на свої місця. Послухай, ні. Я пам'ятаю, як в мене була проблема в сфері емоцій, почуттів. Я думаю, о, буду служити людям, в яких є проблеми, я поїду, послужу. І знаєте що, я їхав, я служив, я повертався з почуттям виконаної місії, але ще більше розбитий, роздавлений. Місія почуття не зціляє. Твої неізцілені емоції можуть отравляти все твоє життя і життя людей навколо. Я хочу комусь сьогодні сказати, Бог сьогодні на цьому служінні хоче змінити твою гірку долю і залікувати те, що тягнеться уже, можливо, десятиліттями. Якщо твої емоції не зцілені, ти не будеш по-настоящому радісним в служінні, на роботі, в сім'ї, ти будеш постійно розстроєним, тебе буде розстроювати люба мелоч. І ще важливо, дуже часто пошкоджені емоції – це місце, де починає гніздитися гріх, який веде до падіння. Ти можеш проїхатися круїзом на підводній лодці по океану. Ти можеш знаходитися в самому крутому готелі світу, п'ятизірковому. Але якщо твої емоції не зцілені, ти будеш розбитим, розстроєним через якусь муху, через якесь полотенце, яке тобі не дали, через якийсь ніготь зламаний. Все навколо буде... Чомусь за ніготь сестри тільки засміялись. Все навколо буде прекрасним, але ти будеш розстроєний через зав'явшого лопуха. Як отримати перемогу в битві за почуття? Давайте поглянемо на діалог Бога Іони, який привів до зцілення пророка. Звідки я знаю, що Іона відновився? Послухайте, якби він не відновився, то не було б книги пророка Іони. Хто ж це розказав? Діалог під кущем рецини абсолютно відрізняється від діалогу під кущем ялівцю. Ви не знайдете ні одного слова співчуття Ілії, але ви знайдете їх тут. Ми тут бачимо абсолютно іншого Бога, абсолютно інше, я скажу так, серце Бога, яке він являє до Іони. І давай я зачитаю ще раз ті слова. Іони 4:9 написано. Тоді Бог промовив до Іони: «Невже тобі так прикро через рослину?» Інший переклад говорить: «Чому ти так сильно засмутився?» Він же відповів: так, я дуже засмучений аж до смерті. І я хочу комусь сьогодні сказати: Господу є справа до твоєї засмученості. Можливо, нікому в світі немає справи. Можливо, рідні тебе не розуміють. Можливо, близькі з тебе сміються. Господу є справа до твоєї засмученості. Господь бачить, коли ти приходиш додому і плачеш, ридаєш. Господь бачить, коли ти лежиш скручений в калачик і розбитий в своїх почуттях. Господь говорить: чому ти так засмучений? Господь бачить твою засмученість. І послухай, Бог не просто бачить твою засмученість і самотність. Бог хоче ісцілити цю гірку долю. Бог хоче дати прекрасне, наповнене радістю і щастям тобі життя. Він не Бог, який хоче, щоб ти просто виконував добрий проект. Він Бог співчутливий. Він Бог, який творець твоїх емоцій. І він хоче їх залікувати, і він хоче тебе зцілити. З 10-го віршу. Тоді Господь сказав: ти жалкуєш за рослиною, над якою не трудився і не вирощував. Вона в одну ніч виросла і в одну ніч загинула. Тож хіба я не міг змилуватися над цим великим містом Ніневію, в якому вже живе понад 120 тисяч людей, котрі не вміють відрізнити свої правиці від своєї лівиці чи мало худоби. Саме цими словами закінчиться книга пророка Іони. Що в цих словах є такого, що дало Іоні відновитися? Увага, тепер буде важкі, можливо, відкриття. Бог показує на цьому прикладі, наскільки ця ситуація не варта взагалі уваги Іони. Послухайте відкриття. Іона сидів і очікував, що Божий гнів зільється на це місто. І він думав, що він заспокоїться. Він думав, що його сердечні рани залікуються, коли Бог проліє свій гнів на Ніневію, на його ворогів. Я хочу комусь сьогодні сказати, те, що ти побачиш, як Бог зільє свій гнів на твоїх обітчиків, на тих людей, які завдали тобі болю, воно не ісцілить твоє серце. Воно, можливо, залікує твоє его, підніме тебе, але це не зцілить твого серця. Зцілити твоє серце може тільки той випадок, коли ти станеш над цією ситуацією, коли ти станеш вище, коли ти простиш, відпустиш і благословиш. Ти переміг в битві за почуття,
коли ти вже не в цій ситуації, а коли ти став вище. Боротьба буде продовжуватися до того моменту, поки ти не простиш і не відпустиш. Це важке відкриття, але це правда. Послухай, до того моменту, поки ти ображений, ти в царстві темряви. Іван говорить, якщо ми ненавидимо, ми ходимо в темряві. В той момент, коли ти прощаєш і благословляєш, ти стаєш вище, ти переходиш в царство Бога, де мир, праведність і радість. Досить сьогодні сидіти в царстві темряви і воювати з тим, за що не потрібно воювати. Покажіть, будь ласка, фото. Я думаю, що, мабуть, немає на світі людини, яка би не посміхнулася, дивлячись на цього актора. Роуан Аткінсон. Я думаю, що всіх викликає цей актор емоції позитиву. Можливо, я помиляюся, але мені так здається. Я ніколи не забуду сцену, де він намагається з'їсти цукерку в церкві, і в нього це не виходить. Я чомусь згадав себе в дитинстві, я так само робив. Послухайте, я був до глибини душі вражений його біографією, історією його життя. Аткінсон народився в небагатій сім'ї з дуже, дуже важкими вадами, які в нього були. З раннього дитинства він страждав хворобою заїкання. І він навіть два слова не міг сказати, щоб не заїкатися. Мало того, коли він підріс, пішов в садочок, то в нього була дуже така цікава зовнішність, і всі дуже сильно з нього насміхалися. Його взагалі називали інопланетянином. Може, щось є трошки. І через це він переживав дуже сильний буль. Після того, як він трішки підріс, викладачі, я читав, вони говорять, що в нього почали проявлятися дуже дивакуваті повадки, і всі подумали, що в нього не в порядку з головою. І це все, ця вся серія подій, заїкання, де він не міг взагалі говорити, його зовнішній вид, його повадки незрозумілі, вони наклали на нього таке велике клеймо, і він став дуже сильно сором'язливим, дуже сильно, знаєте, закритим. В нього взагалі, викладачі говорять, де було друзів в школі. Коли він підріс і вже був студентом, він багато переглядав фільмів, тому що в нього не було друзів. Він закохався в акторське мастерство, і він вирішив піти спробувати себе в ролі актора декілька разів. Йому зразу ж відмовляли. Чому? Він навіть не міг себе презентувати через його заїкання. І зовнішній вигляд. Він просився на декілька телевізійних шоу, йому знову відмовили, і він став ще більше розбитим і спустошеним. В один момент відбулося щось дивовижне. На якомусь етапі це такий поворотний момент. Аткінсон помітив, що тоді, коли він просто в компанії людей, він почав смішити людей, щось відбулося. Він перестав заїкатися. Не тоді, коли він був правильним, а тоді, коли він почав смішити людей, він перестає заїкатися. Знаєте, він схопився цю дивовижну річ, він відкинув диплом електротехніка, магістратури Оксфорда, і він пішов в комедійну групу. Просто записався в комедійну групу, і в нього вийшло. Пропало заїкання. І буквально через декілька місяців з'являється сюрреалістичний персонаж містер Бін. Зараз це один з найбагатших, найпопулярніших акторів Англії. Вдумайтеся, хто може смішити тих, хто з тебе насміхається? Хто може смішити тих, хто тебе ображає? Тільки той, хто став в своєму серці вище цього, хто переміг. Вдумайтесь, в чому основний успіх цього актора? Це сміх і позитивні емоції. Що з самого дитинства намагався ворог його душі пригнобити? Його емоції, його почуття. Через образи постійні, через булінг, що він став жертвою, що він образився на всіх, що він опустився нижче, що він постійно ходив на всіх надутий. Він пішов вище. Він пішов в контрнаступ. Він почав смішити своїх насмішників. Я хочу сьогодні сказати комусь відкриття. Іноді те, що більше всього атакує ворог в твоєму житті і є твоїм основним призначенням, через що Господь хоче прославитися. Саме це твоє іноді головне призначення. Те, що атакує ворог. Я хочу зараз зачитати ще раз історію про Іону і розмову Бога з ним. І тут є глибоке відкриття. Щоб розібратися з негативними емоціями і почуттями, стань вище цієї ситуації. Знаєте, як я побачив розмову Іони і Бога, коли читав цю книгу? Іона, ти жалієш лопуха і злий на хробака? Ти серйозно? Давай піднімайся вище. Останні слова Бога. Ти розстроєний, що я не покарав цих негідників. Да подивись, де ти, а де вони. Вони навіть не вміють відрізнити правої руки від лівої. Інший переклад каже, вони наскільки погрязлі в беззаконні, що вони не розуміють, що таке добро, що таке зло. Куди їх далі ще наказувати? Вони цим вже наказані. Стань вище цієї ситуації. Я хочу комусь сказати, дуже часто твоя ситуація з образами дрібними і з почуттями, вона насправді як ситуація з хробаком і лопухом.
Не носися ти з цим уже. Наживи того хробака і йди ловити рибу. До речі, клює зараз непогано. Стань вище над цим і подивися на красоту, яка зараз поруч. Весна, все розцвітає. Прости, благослови, забудь і рухайся далі. Я хочу сказати, досить сидіти під зав'явшим лопухом. Він вже не зазеленіє. Піднімайся, іди далі. Рухайся далі. Бог хоче зцілити тебе. Стань над цією ситуацією. Піди в контрнаступ. Заміни ці негативні почуття. Стань вище. Не знаходься в царстві темряви. Перейди в царство світла, де мир, праведність і радість. Відпусти цю ситуацію і рухайся далі. Хто зрозумів, віддайте славу Богу. Останнє, ми скоро йдемо до молитви. Фронт волі. Матфія 26:36 написано. Тоді Ісус приходить з ними до місця, яке зветься Гециманія, і каже їм, посидьте тут, поки я піду і там помолюся. І взявши Петра та двох Зеведеєвих синів, почав сумувати і тужити. Тоді каже їм, смертельним смутком охоплена душа моя, залишайтесь тут і пильнуйте зі мною. І пройшовши трохи далі, упав до лілиць, молячись і кажучи, отче мій, якщо можливо, нехай мене обминеться чаша, однак не як я хочу, а як ти. Повертається до учнів, знаходить, що вони сплять, і каже Петрові, то не змогли ви й однієї години попильнувати зі мною? Пильнуйте та моліться, щоб не потрапити у спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне. Знову відійшов у друге, почав молитися, промовляючи, отче, якщо ця чаша не може обминути, щоб я її не пив, нехай буде твоя воля. Ці події відбуваються в Гефсиманії, де було багато оливкових дерев, і ми знову бачимо Божого мужа, який знову в смертельній боротьбі, який бореться, ну, вже не за почуття, вже не за емоції, а вже за волю. І декілька днів до цього Ісус в'їжджав як прославлений цар. Йому співали осана, перед ним стелили одяг. Зараз він в смертельній боротьбі. Я хочу заспокоїти, нам нікому не прийдеться пройти те, що проходив Ісус. Але в кожному з нас нам потрібно робити кожен день вибір, який впливає на наше життя. І наша воля має бути зцілена. Чому? Тому що за вибір відповідає воля. Я вам скажу по секрету. Навіть для того, щоб похудати, треба воля. Недостатньо бажання і рішення. Треба воля. Якщо людина безвольна, вона просто рухається по течії. І вона не може сказати ні гріху, ні нечистоті, ні поганій компанії, ні ще якимись речам. Хто такий раб? Це людина, в якої зламана воля. Вона розуміє, що такий спосіб життя веде до катастрофи, але не може нічого зробити. Чому? Бо воля в полоні такої людини. Ціль диявола, послухайте, ціль диявола – це не наш розум, це не наше почуття. Ціль диявола – добратися до твоєї волі. Чому? Тому що якщо йому вдалося зламати через гріх твою волю, через якісь обставини, твої емоції, твої почуття починають працювати на втілення його планів. Його задача – добратися до місця, до доступу до того, де ти приймаєш рішення, щоб диктувати, які тобі рішення приймати. Ось його ціль. Я думаю, чому Ісав так легко продав своє первородство за тарілку супу? Знаєте чому? Тому що диявол вже впливав на його життя через почуття. Він програв битву за почуття. В той момент, коли ти підкорюєш свою волю Господу, твій розум і твої почуття починають працювати на втілення Божих планів. Кому підкорена наша воля, такий плід ми будемо і мати. Знаєте, Гефсиманія – це не просто місце великої боротьби. Гефсиманія – це місце найбільшої перемоги, яка була звершена. Чому? Ми всі плід Гефсиманії. Тому що Ісус там прийняв рішення – не моя воля, а твоя. Якби Ісус тоді вибрав не Божу волю, а свою, нас би тут не було. Написано, якщо пшеничне зерно, воно впавши не помре, воно залишиться завжди саме. Ну, якщо воно помре, то воно принесе багато плоду. В той момент, коли ми вибираємо не свою волю, а Божу, в той момент Господь починає наповнювати наше життя плодами. Послухайте, відкриття, яким тривалий час живу, ми по-настоящому стаємо щасливими тоді, коли воля Божа – це єдиний варіант, як нам поступити в кожній ситуації. Я ще раз повторю. Ми по-настоящому стаємо щасливими тоді, коли воля Божа – це єдиний варіант, як нам поступити в кожній ситуації. Я колись чув історію про одного гандболіста в Сполучених Штатах Америки, коли він був великим спортсменом. Він досягав великих перемог, і трапилася катастрофа, і він в аварії втратив свою праву руку.
Тривалий час він знаходився в лікарні, пізніше декілька місяців в центрі реабілітації. І коли він вже відновився, він вийшов, він просто не уявляв свого життя без спорту. І він намагався шукати спорт, де він міг би досягати чогось з однією рукою. І чомусь він вибрав гандбол. Гандбол – це взагалі дуже така непроста від спорту, скажімо так. Там такі твердий м'яч, який треба кидати, ловити, штовхатися і добиватися цілі. Він вибрав саме цей вид спорту. І знаєте, він так почав добре грати, що став чемпіоном свого клубу. Через якийсь час його клуб став чемпіоном в тому місті, і вони поїхали змагатися на чемпіонаті штату. Як ви думаєте, вони виграли чемпіонат штату? І коли до нього підійшов журналіст і запитав, як так виходить, що людина з однією рукою легко перемагає всіх, хто з двома руками грає. Знаєте, що він сказав? Опції, варіанти. Журналіст сказав, я не зрозумів. Він говорить, розумієте, коли іншому нападнику кидають м'яч, йому потрібно прийняти рішення, якою рукою його відібрати. У мене рішення вже прийнято. Я не думаю над цим. Моє рішення вже прийнято. Я хочу сьогодні сказати. До того моменту, поки в нас багато варіантів, ми не будемо успішними. Настоящі, успішні в Господі люди – це ті, у кого вже є прийняте рішення. Боже, я прагну Твоєї волі. На кожний випадок я хочу, щоб була не моя, а Твоя воля. Воля Божа іноді є такою кислою в нашому роті, але вона завжди приємна для нашого шлунку. Тоді як воля людська, іноді солодка для нашого роту, але вона дуже кисла і гірка для нашого шлунку. Давайте ми піднімемося. Сьогодні Богу потрібно твоє свідоме рішення. Нехай буде твоя воля на кожен випадок. Останнє відкриття. Знаєте, всі ці події відбувалися під деревами. Ялівцю, оливки, рецини. І знаєте, що прочитав? З цих трьох рослин видавлюють масло. Цілюще масло, яке має цілющі властивості. І я хочу цим завершити. Якщо ти пройдеш цей фронт, якщо ти пройдеш цю боротьбу за розум, за почуття, за волю, і ти станеш вище, ти не просто отримаєш перемогу, ти отримаєш потрійне помазання. Під цим тиском з'явиться щось цілюще. І тоді, коли люди будуть зустрічатися з тобою, вони будуть відчувати помазання. Вони будуть відчувати, що в тебе щось є. І після зустрічі з тобою їм захочеться жити, їм захочеться приймати правильні рішення, їм захочеться знову рухатися. Ось де народжується помазання. Тоді, коли ти виграєш цей фронт. Я хочу помолитися за кожного. Боже, я дякую тобі за твоє слово. Я дякую тобі за те, що ти з нами в будь-яких ситуаціях. І ти воюєш за нас. Боже, я благословляю сьогодні кожного, хто проходить тиск в розумі. Кого заполонили, можливо, нечистиві, якісь нехороші думки депресії, думки страху. Ти підтримав тоді Ілью. Ти дав йому нове завдання. Прошу тебе, дай сьогодні кожному нову ціль, нове завдання, новий проект. Нехай кожен відновиться і зробить багато ще для твоєї царства. Боже, я благословляю людей, у яких сьогодні боротьба в емоціях. Хто сьогодні ображений, хто сьогодні знищений через важкі обставини. Дай сьогодні сили піднятися вище. Підніми сьогодні кожного вище на цю ситуацію. Дай сили простити, відпустити, благословити і рухатись далі. Господь, я благословляю сьогодні кожного, в кого воля зламана. Можливо, через гріх, через важкі обставини. Віднови сьогодні волю. Віднови волю кожного, щоб було можливість сказати ні гріху і да тобі, Господь. Я благословляю сьогодні кожного, щоб твоя воля була в нашому житті. В ім'я Ісуса. Амінь.